ось так виглядає гірськолижний курорт Чирівні озера. Людей, як бачите, нема де плюнути. Сьогодні вівторок, і тому абонемент на 3 години коштує 170 гривень, плюс завдаток 50 гривень. Ось спереду сидить людина, і вона вам хоче передати. Вже ні, передумала. Кілька гарних слів. Сніг чистенький. Вітер є тут сьогодні. Окей. Добре. Що, готовий? Зараз. Оце прикольні окуляри.